Друзі, всім привіт! Сьогодні моя друга спроба використати цей мікрофон для своїх відео. Сподіваюсь, вам буде чути мене краще. Рада бачити на цьому каналі. Мене звати Олена Гриневич. На моєму YouTube-каналі ви зможете знайти дуже багато інформації на тему саморозвитку, просто життя і, звичайно, з того, як розвивати свій блог, як не допускати поширених помилок і успішно збільшити свою аудиторію і клієнтів з блогу. Для тих, хто новенький, хочу нагадати, що за доволі короткий час на моїй сторінці з 100 виросла аудиторія до 7 тисяч, дохід теж постійно росте, тому я вирішила ділитися своїми знаннями, якимось досвідом в своєму YouTube-каналі. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви підпишетесь на мій YouTube-канал, знак подяки, залишите тут лайк, поширте це відео, тому що для мене це дуже важливо, я дуже стараюсь для свого YouTube-каналу, стараюсь надати вам максимально класну і цікаву інформацію, тому обов'язково підписуйтесь і дивіться це відео до кінця. Сьогодні хочу з вами підняти дуже цікаву тему, тему особистого бренду, так як це доволі поширене поняття в сфері розвитку інстаграму. Дуже багато хто досі не має поняття, що це таке. І я вирішила сьогодні для вас зробити відео 4 речі, на які впливає особистий бренд і чому його взагалі варто розвивати. Перш ніж щось говорити, давайте розберемо, що таке особистий бренд і для чого він потрібен. Особистий бренд – це такий збір наших характеристик, якостей, які дають зрозуміти людям, які на нас підписані, хто ми, про що ми, які в нас цінності, які в нас характер, яка ми людина. Так? Тобто це якийсь збір якостей, який нас характеризує як людину, як персонажа, за яким цікаво або не цікаво спостерігати. І особистий бренд, він має дуже великий вплив на багато частинок блогу, які, якщо класно прокачати, вони тоді дадуть вам дуже класний скачок в рості вашої аудиторії і доходу з блогу. Тому давайте по черзі розберемо кожен з цих кусочків і не будемо робити помилок в особистому бренді. Перше, на що впливає особистий бренд, це на довіру і лояльність аудиторії. Якщо ви правильно подаєте себе в блозі, якщо ви транслюєте свої цінності, свій характер, те, яка ви людина, люди розуміють, яка ви людина в реальності, і це викликає до вас певну довіру. Тому що, як не крути, все в цьому світі крутиться на довірі. Якщо люди не будуть вам довіряти, то вони не будуть за вами слідкувати, так? Тому що вони будуть розуміти, що ви не дотримуєтесь свого слова, ви не показуєте, яка ви дійсно людина, що ви там транслюєте, і відповідно такі блоги, як правило, є нецікавими, за ними не хочеться спостерігати. Другий пункт, на який впливає відповідно так, наш особистий бренд, це на активність в блозі. Якщо ви не цікаві людям, то звичайно вони не будуть на вас підписуватись, відповідно охоплення не будуть рости, всі показники будуть стояти на одному рівні. Тобто особистий бренд також впливає і на активність в вашому профілі. Якщо це одна з ваших проблем в вашому блозі, ви не знаєте, як підняти активність на вашій сторінці, це означає, що вам точно потрібно подивитися на свій особистий бренд, чи він у вас правильно показаний, чи ви його правильно транслюєте, чи люди розуміють, яка ви людина чи ні. До речі, дуже класний лайфхак, як перевірити, чи дійсно ваша аудиторія вас бачить правильними очима, скажімо так, то, якими ви є насправді в житті. Просто ви можете задати себе питання в сторі своїй аудиторії, запитатись, як ви думаєте, яка я людина, який в мене характер. Бо в мене була така ситуація, коли я ще не знала, що таке особистий бренд, звичайно, його не прокачувала, то моя аудиторія взагалі не знала, яка я є. Вони думали, що я серйозна, скромна, закрита, строга навіть, так? А я в житті взагалі не така, я доволі відкрита, я позитивна, я легко йду на контакт і багато сміюсь. А в блозі я неправильно показувала собі бренд, відповідно, людей складалось хибне враження про мене. Відповідно, вони не довіряли мені, відповідно, активність була низька. Або вона постійно була хвилями, так, падала, піднімалася, або вона взагалі була мізерна. Тому що люди мені не довіряють, відповідно, активність низька, і люди або відписуються, або просто не дивляться мої сторіс. Тому такий лайфхак, якщо ви хочете перевірити, чи правильно вас побудований особистий бренд, то зробіть таке опитування і звірте це з реальністю. Якщо ці речі зовсім різні, тобто те, як вас бачать люди, одна картина, те, які є в реальності інша, тоді варто задуматись над своїм особистим брендом і почати його нарешті прокачувати. Далі. Третій пункт, на який впливає наш особистий бренд, це, звичайно ж, популярність і впізнаваність. Чому? Кожна людина є унікальна, кожна людина є індивідуальна. І ми, якщо правильно це будемо подавати в блозі, то люди будуть до нас тягнутися, вони будуть мати якісь певні асоціації, зв'язані з нами. Відповідно, всі інші показники будуть теж підтягуватися, такі як довіра і активність в блозі. Так? Чим більше активність в блозі, чим більше охоплення, чим більше аудиторія, тим більше ваша популярність. Відповідно, особистий бренд теж напряму впливає на вашу популярність і на асоціації з вами. Чим більше людей є з вами асоціації, якихось моментів,
тим більше вам аудиторія буде довіряти і буде за вами слідкувати, відповідно ви будете ставати все впізнаванішими і впізнаванішими. Так? Насправді є дуже багато технік, як можна розвинути свій особистий бренд. Всіх їх я даю на своєму наставництві блог нуля, тому якщо хочете, обов'язково пишіть мені в інстаграмі, я залишу посилання внизу під цим відео. Тобто це напряму, як я вже сказала, впливає на ваше просування і на вашу впізнаваність. Якщо однією з ваших цілей в блозі є впізнаваність і популярність, тоді вам 100% потрібно прокачати свій особистий бренд, бо це напряму буде впливати на вашу популярність. Ну і останній пункт, те, на що впливає ваш особистий бренд, це, звичайно ж, на продажі. Чим більше люди вам довіряють, чим більше людей за вами слідкує, чим більша ваша популярність, тим більше у вас буде продажі. Звичайно, що там вже є багато нюансів, підводних каменів, як збільшити свої продажі, але суть в тому, що все одно, якщо люди вам не будуть довіряти, яким би не був класний ваш продукт, вони не будуть до вас йти. Яким би у вас не був класний блог, вони не будуть ньому затримуватись, так? Тому що особистий бренд – це те, яка ми людина, це те, за рахунок чого за нами слідкувати. А це є в кожному з нас. Тобто я хочу вам зразу до вас донести, що особистий бренд є в кожного. Чому? Тому особистий бренд – це та унікальність, яка є в кожної людини. Її просто потрібно вміти правильно розпакувати і подати в блозі, так? Тобто тут немає нічого страшного, це не, ну, не думати, що ой, я не цікава, у мене не цікаве життя, у мене немає особистого бренду, його десь треба взяти і так далі. Він в кожного з нас є, просто потрібно вміти його правильно так, дістати і подати в блозі таким чином, щоб він почав працювати на вас. Тобто четвертий пункт – це те, що особистий бренд напряму впливає на ваші продажі. Чим краще прокачений ваш особистий бренд, тим краще ви можете просувати свої послуги, свої продукти і так далі. Тому що, я знову ж таки, як я вже сказала, аудиторія вам буде довіряти. А якщо у вас буде слабкий особистий бренд, то як би ви не хвалили свій продукт, як би ви не хвалили якісь інші речі, які там вам, допустимо, приходять на рекламу, люди не будуть вам довіряти, тому що вони не бачать у вас людину, вони не бачать у вас того, кому можна довіритись. Просто як картинку, з якою можна поспостерігати і піти. Так? Тому особистий бренд, насправді, якщо підсумувати, він має дуже великий вплив на ваш успіх в блозі. Якщо ви бачите, що ваша аудиторія не росте, охоплення не ростуть, продажі на нулі або доволі низькі не збільшуються, це означає, що вам обов'язково потрібно прокачати свій особистий бренд. На моєму наставництві є цілий блок, присвячений особистому бренду і експертності, тому якщо ви хочете це в короткий термін класно, якісно пропрацювати, обов'язково приходьте, я дуже буду вам рада. Я, в принципі, є для того, щоб вам допомогти, щоб швидко прокачати свій особистий бренд і збільшити вашу активність в блозі, охоплення і кількість клієнтів з блогу. На сьогодні це все. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було корисно, обов'язково залиште лайк, підпишіться, мені буде дуже приємно. Як я вже казала, для мене це дуже важливо. Зараз я сильно стараюся над своїм ютубом, у мене є дуже багато бажання над ним працювати. І щоб воно не згасало, мені, звичайно ж, важливо бачити від вас зворотній зв'язок, вашу підтримку, ваші реакції, тому не пошкодуйте тої секунди часу залишити якийсь фідбек на це відео. Я буду вам дуже-дуже вдячна. І дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Побачимось з вами в наступному відео. Всім па-па!